Тільки у перші хвилини на майданчику тривала відносно рівна гра. Наразі «Авіатор» – це зовсім не той клуб, що міг би розраховувати на перемогу у Запоріжжі, адже у складі господарів з'явився увесь гучний арсенал гравців. Насамперед відмітимо Сергія Бурку. Його головна зброя діла наповну. Гарматні постріли середньої дистанції кожного разу викликали почуття жаху у кіпера киян. Спочатку авіатори знаходили досить гідну відповідь влучним кіткам запорізців, але поступово рахунок на табло став швидко зростати на користь ЗТР. Наприкінці першого тайму відрив команди Дідушенка сягнув 9 м'ячей – 20-11. По перерві господарі продовжили свій шлях до перемоги, яка вже ні у кого не викликала сумніву. У підсумку рахунок 37-22 на користь ЗТР, який можна вважати розгромним. Найрезультативнішим гравцем у складі запорізців став Бурка, на його рахунку 8 влучних кітків. На 2 м'ячі менше закинув Павло Гурковський. Наступний матч у рамках чоловічої гандбольної суперліги ЗТР зіграє у Луганську проти місцевого буревісника.